ти знімаєш його? Знімаю. Значить, це наша персональна яхта, ми в Марбеллі. Дуже шикарне місто. Яхта коштує, значить, 1000 євро на добу. Нам заплатив за оренду яхти Порошенко чи Кононенко, ми ще точно не знаємо. Кононенко. От. Відійди далі, покажи наш пароплав. Єсте. Всі єсте. Аракіс. Всі єсте. А, всі їсте? Єсте. А цивілі да Гренади. А ти що, знову знімаєш? Так. Романам поїду. Я ж маю знати, щоб не матюкатися. Бо потім оце скачай, запікай, воно нікому не треба. А цивілі да Гренади? Ми поїдемо через день. А. Сіна надальжана. Гасну пухари, золотисте крия, на призивний звон гітари, вийди, мілая моя. Всі, хто скаже, я там не знаю просто музики. Так, включай на YouTube. І отут от від Севільї до Гренади, в тихом сумраті ночей, роздаються серенади, роздається стук мечей. Много крові, много пісні для прелесних п'ється дам. Я же той, хто всіх прелесней, пісню і кров мою віддам. Ти мені? Ясно. Значить, друзі, тепер правда житті. Яхта коштує на добу за одну ніч. Скільки? 45 євро. Але жити треба в порту. Туалет там. Ні, там є, тільки там, коротше, не камільфо туди, какашки все. І душа нема. Пісять можна. Не треба помпу і потім кавелики спускати. Це порт Марбеллі. І ми робимо своє власне розслідування. Не робимо шикарного нічого. Життя в Україні. Ми нічого не робимо. Ми просто сидимо. Так, Марбеллія там, ми там ще полазимо, будете бачити. Так, капітан, закінчуй цю фірмування. Можеш себе ще показати. Давай, впади туди. Там, до речі, риби отакі під так, там от, не такі, а отакі. Правильно так показують. Це інше. Це не такі зависокі.